Міжнародний день захисту дітей відзначили у Бродівській дитячо-юнацькій спортивній школі шаховим турніром. Змагалися наймолодші вихованці – учні до 9 років. Охочих спробувати свої сили у найінтелектуальнішому виді спорту зібралося 20. Кілька годин поспіль у 7 турів змагалися юні шахісти, старанно застосовуючи отримані знання, уяву та логічно-точний розрахунок. Впродовж усього турніру учасники йшли практично на рівні. Навіть після 5 турів важко було спрогнозувати, хто ж отримає чемпіонський титул. Останні 2 тури розставили усі в крапки. Відтак, абсолютним переможцем шахового турніру, приуроченого Міжнародному дню захисту дітей, став Іван Покиданець, учень Бродівської загальноосвітньої школи першого ступеня номер 1, який, до слова, чи не найменше часу серед усіх учнів навчається грі у шахи. Серед початківців, без розрядників, перемогу виборов Артур Гетьманчук, учень Бродівської загальноосвітньої школи першого ступеня номер 1. Друге і третє місця, відповідно, зайняли Владислав Перегінчук та Владислав Смаженюк. Добре виступили і шахісти-четверторозрядники, які мають перший юнацький. Так, перше місце здобув Степан Гром'як, учень Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2. Друге місце – у Артема Літвіна, а третє – у Дениса Яломистого. Серед найсильніших шахістів-початківців, володарів третього розряду, переможцем та призерами стали Іван Покиданець, Остап Яремчук та Костянтин Лапко. Серед дівчат першою і єдиною була Оля Казмірук. Так діти вкотре перевірили та підтвердили, що шахи мають неабияке виховне значення, сприяють розвитку концентрації уваги, вмінню долати труднощі, планувати власні дії та логічно мислити. Можливо, до дня Всесвітнього дня шахів. Михайло Михайлович, вересні, будь юні та вам.